сьогодні? Два українських мага вперше зустрілися зі своїм всемирно відомим куміром. Я хочу вам дещо показати. Коли я скажу три, ви відчуєте енергію дивну. Такого в студії ток-шоу «Говорить Україна» ще не було. Говорить Україна. Тем, что здесь происходило, всю программу наблюдали известнейшие украинские ученые. Сегодня 19:45 на канале Украина.